який народ знає, де конче завтра. І сьогодні тут матчі заключного туру чемпіонату України серед юніорів зустрічається команда дуже спокійно, температура повітря в тіні. 27-28 градусів, а це на те, що зараз 2 година дня. А от небезпечний зразу момент. Черний Київдан, удар. Буквально з лінії воріт виносить м'яч. Карпатівці, а? Знаєте, грали б ми з командою середньої Азії, я зрозумів, що, напевно, тоді вигадаєте. Чисто зараз небезпечний момент, пробивають карпатівці вже в острий момент. Через Динамо. Подача, розкакують м'яч і після подачі кутового м'яч літає в ворота. 14-й. Ну, а у нас Максим Ворчев розумів, що була ще одна заміна на перерві. Так була в перерві, арбітр про неї не було. Арбітр вказує на точку. Ні, розвів, технічно розвів, без шансів. Володимир Гладкий. Ще одна атака карпатів. Кривець повість старний майданчик. Удар низом. І добиває мене в 26 зіграних матчах. Ось ще один м'яч. Ось Цума. Просто фантастично. Любінчак. Катає м'яч в динаміці. І звучить фінальний свисток. Тож 3-0 Динамо сьогодні перемогло.